Валентина виїхала з тимчасово окупованих полів майже 8 місяців тому. Жінка має хронічну хворобу і вимушена постійно звертатися до лікаря. Приходила реєструватися, і узнала, що тут врачі. Тепер це другий раз приходжу, щоб виписати таблетки. У мене сахарний діабет. Тетяна живе в Оріхові. Місто постійно обстрілюється окупантами. До Пологівського хабу приїхала до своєї сімейної лікарки. Медики виїхали з Оріхова та ведуть прийом у Запоріжжі. Як зв'язок був, то ми знали більше. Зараз у нас зв'язку зовсім немає. Нас дуже важко. Приїхали, справку нам треба взяти. Діло в тому, що в мене була лежача мама, мені виїхати було просто ніяк. Тепер ми приїхали по справку, дуже важко, ніхто не хоче їхати, у нас дуже стріляють, у нас можна посчитати цілі дома, але не можна посчитати розбитих. Ми співпрацюємо із Оріхівською багатопрофільною лікарнею, із Оріхівським центром надання первинної медико-санітарної допомоги. Медична допомога надається повноцінно всім людям, які звертаються до наших медиків, тому проблем у нас немає. Наші лікарі 90% майже залишились в місті Запоріжжя і всі підтягнуті до роботи нашої лікарні. Це такі, як і уролог, і травматолог, і хірург. Вони надають амбулаторну поліклінічну медичну допомогу. І також терапевт, ендокринолог, хлор, інфекціоніст, нарколог, психіатр, невролог, кардіолог. Педіатри до 18 років приймають дітей, терапевти після 18 та сімейні лікарі на нашій базі також є, які приймають і дорослих, та дітей. У гуманітарному хабі надають медичну допомогу усім, окрім немовлят. Для того, щоб прийняти дитину до року, треба необхідні умови, навіть пеленальний столик, все необхідне обладнання для того, щоб подивитися. Тому ми їм рекомендуємо за місцем проживання, щоб вони зверталися. Це по-перше, а по-друге, всі вакцинації теж по місцю тільки проживання. У нас немає умов для того, щоб зберігати ці вакцини. А всіх останніх дітей, якщо вони хворі, то ми їх дивимося. Приймаємо буквально з усіх районів. В основному це гострі захворювання, це направлення до вузьких спеціалістів, якщо треба, це направлення на госпіталізацію. По медичну допомогу внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до простору єдності з понеділка по п'ятницю з 9 до 14 годин. Під час повітряних тривог лікарі і медсестри призупиняють прийом пацієнтів. Тривогу перечікують в укритті хабу. Олена Пода, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.